Прибули з країни нямликів. Як приборкати перевертайчиків? Розділ перший, у якому ми дізнаємося, як небезпечно дратувати старих нямликів. І зрозуміємо, що час від часу треба відпочивати від міського галасу. Олянка збиралася в дорогу, складала до рюкзака іграшки, фломастери і книжки. Це вперше вона не вирадувала, коли мама і тато сказали, що їй доведеться пожити в Липовому ціле літо. Адже батьки їхали у далеку експедицію аж на північно-льодовитий океан. Звідти іншим разом Олянка б сказала, що в бабусиному селі сумно і нецікаво, адже в Липовому зовсім не лишилося дітей. Усі молоді сім'ї переїхали до міста, а з дідусями і бабусями, які мешкали у старих, похилених хатках, дівчинці було нудно. Щоправда, її бабуся Люба розповідала чудові казки, але Олянка вже всі їх вивчила на пам'ять. Та цього разу дівчинка знала, що в селі їй ніколи буде нудьгувати, бо з нею їхав її друг – Нямлик. «Я хочу подихати свіжим повітрям, якщо, – якось сказав Буцик, сидячись на краєчку олянчиного письмового столу і доїдаючи манну кашу, яку дівчинка поти принесла йому з садочка. У нас за стіною гарно і затишно, але світ здорованів не дає нам спокою. Крізь стіни весь час чути, як працюють ваші телевізори і грає ваша музика, а на першому поверсі тепер живе один діджей, то він днями і ночами готується до концертів. У мого дядечка Юліана, хоча він уже років 300 не дочуває, просто терпець уривається, він готовий на все, аби змусити того нечему замовкнути. Сподіваюся, Юліан не збирається кривдити діджея Равеля». Захвилювалася Олянка, котра знала, що той нямлик буває небезпечний, коли розгнівається. Та ні, він його лише трошки полякає. Наприклад, запише на його плити стогін привида однозубого пацюка. Або зачеклує комп'ютер Равеля, і коли той схоче погратися у стрілянки, зробить так, що хлопець жодного разу не влучить в ціль. Може, це його й трохи вгамує? «Ну, це не страшно, мені теж трохи набрид галас, який щиняє Равель, але я і так скоро їхатиму в село, тож музика мені не докучатиме. До речі, Буцику, якщо хочеш, то я можу взяти тебе з собою». Як завжди, поївши чарівної каші, Буцик став веселий і жартівливий, йому схотілося робити різні дива і вигадувати неймовірні пригоди. «Невже? У село? З тобою? Та це ж чудово! Ми там стільки всього навигадуємо! Я і справді можу туди поїхати? Немає нічого простішого, – зраділа дівчинка, – і мені буде веселіше, просто я боюсь, що в селі тобі буде страшенно нудно. Та ти що? Немає в світі веселішого місця, ніж село. Та ще влітку, коли прикидаються і бешкетують плавунці, хрюсики і перевертайчики. Ні, Буцику, у Липовому зроду не водилися жодних плавунців, не кажучи вже про хрюсиків. І як там казав, перевертайчиків? Та що ти там знаєш, хіба здоровані звертають увагу на важливі речі? Адже вас цікавлять лише машини, телевізори і комп'ютери. Ну гаразд, давно я збирався відвідати своїх сільських родичів. І гадаю, слушний час настав, я пішов збирати валізу. З цими словами Буцик спритно зіскочив зі столу і за мить зник за невеличкими дверцятами в стіні, що вели до країни нямликів.